До сьогодні людству важко усвідомити, як сталося так, що в середині освіченого ХХ століття на одному з найрозвиненіших континентів світу, в Європі, люди вбивали людей тільки за їхню національну приналежність. Більше ні за що, тільки тому, що в тебе були батьки-євреї, чи дідусь, чи бабуся, чи взагалі хтось колись із твоєї родини належав до цього давнього народу. Нонсенс. Але цей нонсенс відбувся в європейській історії. Убивство єврейського населення різних країн Європи, яке здійснювала нацистська гітлерівська Німеччина з допомогою представників інших окупованих країн у роки Другої світової війни, отримало назву Голокост. Перші єврейські сім'ї поселилися в місті Сарни ще на початку ХХ століття, коли в 1903 році Комітет міністрів Російської імперії включив містечко Сарни до списку поселень в смузі єврейської осілості, в яких могли проживати євреї. З того часу до пристанційного селища почали з'їжджатися єврейські торгівці і ремісники з метою придбання землі для розвитку своєї справи. Перші єврейські сім'ї – Гайфман, Зінгер, Гамер, Турок – згодом були серед тих, хто будував місто Сарни. Єврейські торгівці купували ліс, продавали деревину та пиломатеріал. Згідно з переписом населення 1921 року, у Сарнах мешкало 5931 особа, з них 2808 євреїв. У 1931 році тут проживало 7587 чоловік, з них 3414 євреїв. Це було 45% від загальної кількості населення. У 1937 році 4950 чоловік. А після початку Другої світової війни кількість євреїв зросла до 7 тисяч і становила 2/3 від усього населення міста Сарни. Найбільший розвиток єврейської громади був у міжвоєнні роки. Центральними вулицями, на яких проживали євреї в Сарнах, були Купецька, Садова, Окопна, Широка. Дрібніші купці-євреї будували свої будинки на вулиці Торговій. Їхні будинки були дерев'яними або з цегли, з добудованими невеличкими дерев'яними ганками, і зазвичай у фасадній частині будинку містилася крамниця або майстерня. Євреї працювали в адміністративних установах та банках, займались і надалі торгівлею лісу, м'яса, працювали лікарями, вчителями. Існувала така професія, як водоноси, служителі культу, кухарі, переписувачі тори, ткачі-надомники, гробокопачі та каменотеси. Будівництво міста Сарни, його розширення та благоустрій відбувалося завдяки керівництву міста, голові міста та єврейським депутатам у міській раді. З 20 депутатів 19 були євреї. Єврейське населення, як і по всіх містах Волині, об'єднувались у Кагал, тобто автономну громаду. Ці громади мали своє самоврядування – законодавчі, виконавчі, а також репрезентативні функції, здійснюючи посередництво між єврейським населенням і місцевою владою. При управлінні Кагалом діяли комісії, які опікувались діяльністю лікарень, притулків для дітей-сиріт і людей похилого віку, синагогами, судами, освітніми закладами. До складу Сарницького Кагалу входили також села Немовичі та Любиковичі. На чолі його стала виборча рада, яка вибиралась один раз на 4 роки. Перші вибори відбулись у 1927 році. Очолив громаду Тартаковський. Основним місцем для єврея був його дім, де проживала вся родина. Єврейський дім – це не лише місце для проживання, а й приміщення, де був присутнім Бог. Легко було відрізнити будинок в Сарнах, в котрому проживали євреї. Тора вимагала, щоб до верхньої частини одвірку був прикріплений невеличкий сувій в коробці – мезуза. Заходячи в дім, ортодоксальний єврей торкався мезузи і цілував свої пальці.
Так виражалась його любов до Бога і Тори. Синагога була другим після дому місцем релігійного життя для євреїв. Це був не лише будинок для молитви, а й місце зібрання всієї єврейської громади. Усі синагоги орієнтувалися на Єрусалим, туди, де колись був Єрусалимський храм. Усе в цій сакральній будівлі мало слугувати єдиній меті – зустрічі з Богом. В місті Сарни було збудовано 6 дерев'яних синагог. Велика знаходилась на вулиці Торговій, сучасна вулиця Просвіти. Купецька синагога знаходилась біля Великої. Поліська синагога знаходилась на вулиці Піщана, сучасна вулиця Чорновола. Степанська на сучасній вулиці Княгині Ольги. Стовенська та Березнівська синагоги знаходились біля лазні з Міквою, яка була побудована на початку вулиці Садової, сучасна Кулікова. Побудовані вони були з дерева і, на жаль, до нашого часу не збереглись. З початком Другої світової війни, коли відголоски вибухів докотились і до міста Сарни, що призвело до неабиякого хвилювання серед місцевого єврейського населення, більшість євреїв не оцінили ситуацію належним чином та відчули небезпеку лише тоді, коли вулиці Сарн були переповнені біженцями-євреями з Польщі, які розповідали про неминучість нацистського вторгнення та початок німецько-радянської війни. В місті Сарни почався хаос і паніка. Люди метушилися, шукаючи порятунку, новини приходили все гірші і гірші. 21 вересня 1939 року Червона армія окупувала Сарни, встановивши радянську владу на терені. Місто було переповнене біженцями-євреями. Люди з торбами та валізами шукали порятунку. Багатьом євреям, торгівцям, купцям, власникам крамничок в місті Сарни загрожувало банкрутство. До того ж у місто наїхало різного роду людей з радянської Росії, котрі відразу ж були працевлаштовані. Тому багато жителів міста втратили роботу. Були закриті єврейські школи Тарбут і Талмуд Тора, і як наслідок звільнені вчителі-євреї цих шкіл. Незабаром єврейські школи все ж відкрили, і на місце звільнених єврейських вчителів взяли новоприбулих. Але однак вчителі не змогли працювати, тому що вивчення івриту стало немислимим, а вчителі не були готові викладати ідиш у радянському стилі. Мабуть, ніякими словами неможливо описати те жахіття, яке відбулось 80 років тому на околиці нашого міста Сарни. Людська свідомість не приймає такого страшного злочину проти людяності, проте факти говорять інше. Нацисти окупували місто Сарни 6 липня 1941 року. Перше, що вони зробили, це почали вимагати від всіх євреїв міста під загрозою смерті здати всі цінні речі, золото, коштовності та іноземну валюту. Додатково, в 1942 році було видано інше розпорядження. Відзараз забороняю жидівському населенню на терені Сарненської округи вітати на вулицях німців з Райху, а також і німців з походження. Ця заборона не відноситься до закритих приміщень та урядів. Жиди, які цю заборону порушуватимуть, будуть укарані на 100 карбованців, а у випадку повторення 10-кратною сумою. Відповідальною за проведення в життя цього розпорядження є місцева жидівська гміна. Підписано окружний комісар Сарна Гуала, Сарни 1 квітня 1942 року. Згідно з тимчасовими директивами по відношенню до євреїв на території Рейхскомісаріату України, все єврейське населення було взято на облік. На стінах будинків з'явились наступні оголошення. Всі жиди міста Сарни та його околиць повинні з'явитися в понеділок, 29 серпня 41 року до 8 години ранку на площу біля костелу. Взяти з собою документи, гроші, а також теплий одяг, білизну і інше. Хто з жидів не виконає цього та буде знайдений в іншому місці,
буде розстріляний. Через місяць після окупації Сарн нацистська влада стягнула вимогу до єврейської громади за внесок контрибуції в 13 кілограмів золота, котрий потрібно було здати протягом 8 днів. Крім того, на євреїв було накладено контрибуцію сріблом, радянськими рублями та облігаціями внутрішніх займів. Наприкінці 1941 року було створено єврейський комітет «Юденрат» в складі 5 євреїв. 70-річний голова Гершунок, віце-президент Канторович, секретар Нейман. Скарбники Гройсман та Пікман. Також були поставлені вимоги до єврейського населення міста Сарни. Всім євреям міста зареєструватися в обов'язковому порядку, вказувати ім'я, прізвище, вік. Всі жителі міста єврейської національності повинні носити білі пов'язки із зіркою Давида, та всі єврейські будинки повинні мати знак із зіркою Давида. Згодом замість пов'язок всім євреям наказали носити на спині та над їхніми серцями жовті емблеми. Ці емблеми повинні були бути довжиною 8 см. У квітні 1942 року німецька влада видала новий наказ – протягом 15 днів створити гетто, в яке зігнати все єврейське населення міста Сарни та навколишніх сіл. В гетто війшли такі вулиці: Торгова, сучасна Просвіти, Бармацька, сучасна Пушкіна, Центральна, сучасна Соборна, Обводова, сучасна Котляревського, Крива, Купецька, сучасна вулиця Залоги, Тополева, сучасна Червона, Березова, сучасна Лисенка, Аптечна, сучасна Пирогова, Ясна, сучасна Лізи Чайкіної, Подільська та вулиця Широка. На поліській стороні міста, в районі Польської гімназії, неподалік костелу було створене тимчасове гетто. Гетто було огороджене 2 огорожами з колючого дроту, які знаходились на відстані 1 метра один від одного. 2 кулемети було встановлено для охорони території. Охоронялось німецькою та українською поліцією. Євреям було дозволено вийти з гетто тільки через ворота для виконання певної роботи, відповідно до спеціального дозволу коменданта поліції. З вересня 1941 року німці наказали створити в місті гетто. Євреї, позбавлені забезпечення, почали нелегально вибиратися до навколишніх сіл у пошуках харчів. Це тривало до квітня 1942 року, тобто до моменту повного ізолювання гетто. З тих пір вони були приречені на голодну смерть. Отож почався черговий етап контрабанди і торгівлі харчами місцевого населення з євреями. Голодні євреї тоді ще мали гроші та інші цінності на обмін. Багато хто з власників магазинчиків у 1939 році приховав свої запаси і тепер обмінював їх на їжу. Читаючи спогади поляків, які проживали в селі Фольварок, ми бачимо наступне. Сабіна з Мар'яном переступали всі людські цінності та норми, обманювали голодних. Вона славилася тим, що м'яла зварену картоплю, а коли та вистигне, зверху обмазувала маслом і міняла її під виглядом масла. Серед чесних людей це викликало обурення й огиду, адже багато хто через звичайну необхідність йшов продавати євреям їжу, тим самим рятуючи їх від смерті. Робили це через бідність, але так би мовити порядно. Велика кількість євреїв, замкнених у гетто, потребувала багато їжі. За кілька місяців розвинулася система бартерної торгівлі. Забезпечення працювало за дуже простим принципом. За поставлені продукти євреї давали коштовності – долари, золоті рублі, одяг, взуття, меблі і все те останнє, що мали. Люди перебували в гетто з квітня по серпень 1942 року. Крім того, німці почали привозити людей до гетто з навколишніх сіл та містечок, таких як Дубровиця, Березне, Рокитне, Клесів.
Ширилися навіть чутки про те, що в Рівному та інших містах поблизу Сарн були вже вбиті євреї. Ситуація з кожним днем ставала все більш і більш критичною, так як люди відчували, що їх чекає неминуча смерть. – 26 серпня 1942 року в'язнів Сарненського гетто було переведено до тимчасового гетто на поліській стороні в Сарнах, в районі Костелу. Кількість бранців в цьому таборі налічувалось 15 тисяч осіб, частину яких туди завезли з різних містечок Полісся, а саме з Дубровиці 2800 чоловік, з Бережниці 1000 чоловік, 500 з них було вбито по дорозі, Клесова 50 чоловік, Томашгорода 150 чоловік, Рокитного 900, 400 з них було вбито на місці, 300 втекло, Висоцька, Удрицька та інших. Звідси 27 та 28 серпня 1942 року їх виводили групами по 500 чоловік в ліс та розстрілювали. Близько 1000 чоловік згоріли живцем в тюремних бараках. Ми знаходимося на перетині сучасних вулиць Пушкіна та вулиці Широкої. Саме на цьому місці, в тому далекому 1942 році, стояли ворота гетто, і на 5 годину ранку звідси почали виходити люди. 26 серпня 1942 року о 5 годині ранку гестапо зайшло в гетто і почало виганяти євреїв у напрямку воріт. Вони називали імена всіх, хто перебував у гетто в алфавітному порядку, і гнали їх колоною 100 рядів по 5 чоловік в ряд у напрямку поліської сторони. Нас повели вздовж вулиці Широкої, християни спостерігали за нами, стоячи по бокам. Євреїв похилого віку та хворих везли на візках. Пройшовши вулицю Широкою, колони повернулись ліворуч, на вулицю Брестську, теперішня вулиця Фідарова. І колони в супроводі поліцейських продовжили свою смертну ходу в напрямку залізниці. Саме цей шлях залишився ще з тих часів. По дорозі до того табору лежало багато тіл розстріляних людей. Я був на пізніших буквах алфавіту, і мене вивезли з гетто на другий день. Ми перетнули залізничні колії і були заведені у заздалегідь підготовлений табір, який вже був заповнений євреями із навколишніх місць. Позаду мене знаходиться будівля районного староства, яке в роки окупації було резиденцією сарненського гебіц-комісара Гуаля. Саме це приміщення і обходили колони євреїв, які рухалися в напрямку пересильного гетто. Колони підійшли до місця, де було вже розташовано багато євреїв, які прибули сюди колонами з навколишніх міст і містечок. Вони прибули до пересильного гетто. Пересильне гетто розташовувалося на території, яка знаходиться позаду мене. Ця територія була огороджена колючим дротом і обмежувалася вулицями теперішніми Жовтнева, Військова, Григорія Сковороди та вулиця Суворова. У таборі було 3 великі будівлі. Поруч на пагорбі стояв польський костел, обабіч вулиця вела до єврейського кладовища. Праворуч від табору стояв будинок, де за совєтів було НКВС. Там поставили кулемет. 27 серпня був надзвичайно спекотний день. Сонце горіло над людьми і гнітило їх, бо вони були голодні і спраглі. Біля огорожі був яр, в який текла каламутна вода. За маленьку порцію цієї води вбивці отримували золотий перстень, золотий годинник або іншу коштовність.
Орієнтовно на теперішній вулиці Військовій, де знаходився паркан гетто, 27 серпня близько 14 години сталися події, які описуються наступним чином. Після 14 години 27 серпня група 500 чоловік рокитнівських євреїв була виведена у бік лісу, і незабаром всі почули звуки пострілів. У таборі почалась паніка. Люди кинулися до огорожі. Йосип Гендельман і коваль Тендлер зрізали дріт, цигани вчинили пожежу, чим відволікли охорону. Натовп людей, зламавши огорожу, кинулись на всебіч. Близько 500 чоловік удалося втікти. Близько 1000 чоловік було вбито на місці або згоріли живцем у дерев'яних будівлях. З тимчасового гетто нацисти забирали групи людей та вели їх на окраїну міста для скоєння жахливого злочину проти людства. Упродовж небагатьох днів майже всіх євреїв повбивали. Піщанисту дорогу, яка вела їх до ям смерті, обшукували місцеві жителі. Ідучи на смерть, євреї закопували в пісок або викидали на обочину останні коштовності, долари, золоті рублі. Пісок сотні разів просіювали граблями шукачі щастя. Сабіна Філінська знайшла справжні червоні коралі, а Крися Куницька скручені в трубочку долари. Саме на цьому місці 27-28 серпня 1942 року був виконаний вирок, який виніс невинним дітям, чоловікам та жінкам нещадний нацистський режим. За 2 дні солдатами 323-го охоронного батальйону поліції саме на цьому місці було вбито близько 14 тисяч людей. Судове медичне розслідування, проведене за пропозицією комісії по розслідуванню фашистських звірств судово-медичним експертом майором Поспєловим. Розстріл проводився на близькому віддалі, зверху, переважно лежачих на землі. Порівняння вхідних і вихідних впадин показують, що в частини трупів рановий канал проходив через органи, пошкодження яких не викликає швидкої смерті, а тому можна допустити, що в могилу скидалися не тільки вбиті, а й живі люди. Частина трупів в могилах в обгорілій одежі. Велика площа, яку займають могили, розташування в них трупів в кожній могилі правильними рядами дає основу гадати, що кількість трупів в кожній могилі рівно від 3 до 4 тисяч. На чолі розстрілів стояв районний гебіс-комісар в Сарнах Йозеф Гуала, який народився в 1907 році, помер в 1974. Його заступник Хайнц Крокель народився в 1910 році. Начальник жандармерії в Сарнах Альберт Шумахер. Розстріл проводили 15 членів зондеркоманди з Рівного та рота 323-го допоміжного охоронного поліцейського батальйону, який дислокувався в місті Рівне. Одного зі злочинців, а саме унтер-офіцера, командира відділення 323-го батальйону Віллі Майєра, було засуджено на судовому процесі в Києві у січні 1946 року. Публічна страта відбулася 25 січня о 17 годині на центральній площі Калініна, теперішній Майдан Незалежності, останніми словами якого були: «У перший день я розстріляв 80 чоловік, а на другий день 140 чоловік». Із допиту Віллі Майєра. Після тривоги мені надали наказ зі своїм відділенням залишатися біля ям. Підводили людей групами по 150 чоловік, їм наказували роздягатися, а потім по 30 чоловік вишукуватись перед ямами. Я отримав наказ свого командира Амбера зі своїх 2 кулеметів відкрити огонь по цим людям. Я першим почав стріляти, і протягом 2 днів моє відділення розстріляло близько 1400 людей. Це чорна сторінка зі історії міста Сарни. Тисячі невинних людей були вбиті лише за те,
що вони були євреями. На жаль, ми вже ніколи не дізнаємося, яким би було наше місто, якби ці люди залишилися живими, так як тисячі талановитих людей, які б могли розвивати його, були знищені.